Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Ірина Марченко, а передовсім про таке. Щоб нищити ворога, Уманська громада оснастила наших захисників безпілотними авіакомплексами «Пегас». Війна за дрони, брак кадрів і технічних ресурсів суттєво сповільнює проєктування і виробництво БПЛА для українських військових. Картини з полону, виставку робіт політв'язня, нині посадовця обласної ради Романа Сущенка презентували у Черкасах. Уманська громада продовжує допомагати Збройним силам України. Цього разу передали нашим захисникам безпілотні авіаційні комплекси «Пегас». Вони можуть працювати і як розвідувальні, і як бойові. Ці безпілотники нечутливі до більшості гучних протидронових пристроїв. Крім цього, підсилили військових професійними портативними радіостанціями «Моторола», системою шифрування та антенним пристроєм, біноклями та супутниковими системами «Старлінк». Уся техніка придбана коштом міського бюджету. Все те, що край необхідно для нашої перемоги. Ми повинні розуміти, що тільки разом, тільки спільними зусиллями ми зможемо перемогти ворога. Слава Україні! Героям слава! Ці чудові птахи сьогодні передаємо нашим військовим, які мають можливість переносити 16 кілограм особливого вантажу. Тому я думаю, що цей вантаж принесе безпекову ситуацію нашим військовим і допоможе пришвидшити нашу перемогу. Як командир батальйону, я хочу звертаю увагу подякувати Уманській міській раді і її колективу за дієву допомогу, яку вже неодноразово нам було надано. Це дуже велика допомога, тому що реалії сьогоднішнього бою вимагають нас вести бій на відстані, щоб убезпечити життя і здоров'я наших військовослужбовців. Тому дані пташки, дані засоби зв'язку суттєво будуть цьому допомагати. У Смілі розгорівся скандал довкола затримання місцевого жителя військовими. Випадок стався 20 листопада. Відповідне відео опублікували у телеграм-каналах, повідомляє видання про все. На кадрах видно, як озброєні військові намагаються витягнути людину з автівки, попри протести про нібито незаконність їхніх дій. Жінка, яка фільмувала, просить припинити затримання, мовляв, чоловікові зламали руку. Що ви робите? Хлопці, я вас ще питаю, що ви робите? Викликайте швидку! В одному з телеграм-каналів відео опублікували разом із поясненням, ймовірно, родичів затриманого. Людину зупинили ТЦК, почали погрожувати. Коли в них розпитали підстави, почали тикати якийсь аркуш. Але повністю ознайомитись не дали. Вимагали вийти з машини, а далі вже на відео. Викликали швидку, але повністю не оглянули. ТЦК витягли з швидкої, запхали в свою машину та поїхали. Йдеться у дописі. У Черкаському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки журналістам про все повідомили, що військові з відео не мають стосунку до них. Водночас, за інформацією з власних джерел видання, відомо, що затримання проводили працівники військової служби правопорядку спільно з ДБР. Чоловіка, на якого надягли кайданки, підозрюють у дезертирстві. Наразі він перебуває в слідчому ізоляторі. Брак кадрів, дефіцит комплектуючих і прогалини в законодавстві. Ці проблеми оприлюднюють у школах пілотування БПЛА. Із ними ж стикаються і ті, хто ремонтує та збирає дрони. В Україні не існує повного забезпечення комплектуючими. Деякі запчастини доводиться замовляти з-за кордону. Тисне відсутність фінансування на подібні проєкти. Проте одну проблему держава може вирішити вже сьогодні. Детальніше у сюжеті. Це ДСНСний дрон, який був, скоріш за все, заглушений, і він от впав, і в нього побилися лопасті. Засновник школи пілотування БПЛА Віталій разом із командою проводить навчання із управління дронами. Курси організовують, зокрема, для правоохоронців, рятувальників та військових. Ці навчання мають попит, але є нюанс. Не вистачає інструкторів і, відповідно, ресурси теж також, якби вони давним-давно вже ісякли, також не вистачає цих ресурсів для того, щоб постійно підтримувати, постійно докупляти нові дрони, нові акумулятори. Кадрове питання тісно пов'язане із рекрутинговою кампанією в Збройних силах України. Річ у тім, що інструктори не отримують бронь, що дозволило б лишитися в тилу та навчати майбутніх пілотів. А дарма, вважає Віталій.
Без професійних та досвідчених інструкторів неможливо за короткий проміжок часу підготувати людей до роботи з технікою в умовах бойових дій. На підготовку інструктора необхідно близько 3 місяців. Зараз дуже велика потреба в навчаннях пілотів по ФПВ, велика потреба в навчаннях по крилу. Інструкторів забирають, а знайти нових, які готові працювати на волонтерських засадах, які здатні це робити, які здатні надавати матеріал. Тому що треба навчати вміти, а не просто, як би прийшов і розказав, то це треба вміти подавати цей матеріал. Цих людей мало, їх просто фактично немає де брати. Ще одна проблема – брак інженерів. Із повномасштабним вторгненням стало зрозуміло, наскільки цінними є такі спеціалісти. Хоча і їх потрібно навчати, щоб ремонт, наприклад, FPV-дрона займав мінімум часу. Залежні майстри від наявності комплектуючих. Частину доводиться закуповувати у країнах Європи, оскільки в Україні виробляють не все для збірки безпілотників. Філософія держави полягає в тому, якщо ти зібрав цей дрон, значить ти є його розробником і ти маєш довести, що він відповідає тим тактико-технічним характеристикам, які ти заявив. А це вже інший громадський простір, де також розвивають 2 напрями роботи з безпілотниками – навчання та збірка. Очільник організації Іван Подолян каже, кадрова проблема в цій частині воєнної галузі дійсно відчутна. Поки триває постійний пошук спеціалістів, попит на курси пілотування БПЛА зростає. Вирішити це можна 2 шляхами, вважає Іван. Перший шлях – це коли ось такі осередки підготовки отримують договори, неважливо, комерційні, на комерційні основі чи не на комерційні, але що це офіційний договір про те, що наша інституція готує пілотів для якоїсь конкретної військової частини, для якоїсь конкретно там підрозділів, для Міністерства оборони чи, ну, і так далі. І тоді є підстави для того, щоб бронювати цих людей згідно з того стандарту, тієї процедури, яка передбачена законодавством. Другий шлях – це розвивати осередки підготовки військових пілотів на базі тих підрозділів, на базі тих військових частин, де вони проходять основну свою військову підготовку. Щодо забезпечення дронами, ще на етапі збірки найпростішої моделі тут також виникла потреба не лише в інженерах, а й в комплектуючих, які в Україні не виробляють. Для організації, де об'єми роботи обмежені 100 апаратів на місяць, це не настільки відчутна проблема, як для компаній, які хочуть нарощувати виробництво дронів у 1000 разів. Додаємо й високу вартість матеріалів, завезених з-за кордону. Через це страждають дрібні виробництва, які не працюють з іноземними постачальниками безпосередньо. Імпортер його завозить не для виробництва, а для перепродажу, то він платить і ПДВ, і мито. І виходить так, що величезна кількість таких дрібних майстерень переплачують десь 30% для того, щоб на дроні. І якби зняти оподаткування не з виробників дронів, а з групи товарів, от перерахувати ці комплектуючі, і неважливо, хто завозить, неважливо, для яких цілей, все одно воно врешті потрапить на поле бою. То ми би могли виробляти там на 30% більше дронів просто за ту ж саму суму коштів, яка от вливається в цю галузь. В уряді ж зазначають, від початку повномасштабного вторгнення в Україні зростає кількість виробників БПЛА. За даними Стартком ЗСУ і з посиланням на очільника Держспецзв'язку Юрія Щиголя, станом на 19 жовтня в Україні виробництвом БПЛА займаються 200 компаній. У Міністерстві цифрової трансформації влітку заявили, в країні таких виробників понад 100. Так чи інакше, кількість вітчизняних літальних апаратів зростає. Зокрема, і через державну підтримку цієї лінії оборонпрому. Ми багато зробили з точки зору і бюрократії, вбили там, де потрібно. Маржинальність збільшили для компаній, які займаються БПЛА, прибрали зайві податки, там ПДВ, імпорт, з імпорту комплектуючих з БПЛА. Також зробили там по списанню БПЛА на фронті деякі речі, збільшили суму. Ну, тобто, у нас були певні блокери, які потрібно вирішити. Ми їх там вже напевно на 100% вирішили, але будуть нові з'являтися. Потрібно бути готовими до цього, і це нормально. Серед нових моделей, які розробляючи нещодавно допустили до експлуатації, можна назвати зокрема БПЛА Відсіч, Сейкер Скаут та найзагадковіший апарат Бівер. Саме цю розробку запустили свого часу на Москву. Технологічні характеристики моделі тримають у секреті. Технологічний процес у цій галузі триватиме, додає Михайло Федоров, і анонсує нові проєкти. То є БПЛА, які фіксують і сканують все, що відбувається на полі бою і далеко в глибину ворога. Вони автоматично передають інформацію у форматі об'єктів на ситуаційну систему обізнаності. Далі ця система допомагає військовим
прийняти рішення, чим можна саме вразити конкретно, яка зброя є на цій ділянці фронту, що конкретно можна застосувати. Також відбуватиметься обмін інформацією між різними комплексами безпілотників, які за потреби направлятимуть на ураження цілі чи розміновування території, додає урядовець. Над галуззю виробництва літальних апаратів ще треба працювати, але найскладніший етап – доведення необхідності розвитку виробництва дронів та навчання пілотів – уже пройдено. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Черкащина – п'ята в Україні за кількістю отримувачів житлових субсидій. На обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Черкаській області нині перебувають 91 тисяч одержувачів житлових субсидій та 46,3 тисячі пільговиків. Про це повідомила заступниця начальника Головного управління ПФУ області Тетяна Хилик на брифінгу в медіацентрі «ОВА». Зі слів посадовиці, фахівцями Пенсійного фонду області проведено перерахунки житлової субсидії на опалювальний сезон 23-24 років, а також забезпечено своєчасне фінансування житлових субсидій та пільг у повному обсязі. Середній розмір житлової субсидії на опалювальний період складає 798 гривень 43 копійки, на неопалювальний – 261 гривня 95 копійок. Також у нас є 46 тисяч пільговиків, які також отримують житлово-комунальні послуги. Їм пільга нарахована на опалювальний період в середньому розмірі 851 гривня 72 копійки, на неопалювальний період 397 гривень. По Черкаській області видатки на виплату житлових субсидій та пільг від початку року становлять майже 1,4 мільярда гривень, відзначила Тетяна Хилик. Протягом 2023 року в умовах екстериторіальності призначено по наданих заявах житлових субсидій понад 10 тисяч. Також опрацьовано заяви на призначення майже 7 тисяч пільг. Крім цього, по заявам на субсидії проведено перерахунки понад 32 тисячам домогосподарств. Для більшості домогосподарств області перерахунок субсидії пільг відбувся автоматично, каже Тетяна Хилик. Хто ще не встиг подати документи на отримання субсидій, може це зробити у будь-якому відділенні Пенсійного фонду через веб-портал фонду «Застосунок діє» або у центрах надання адмінпослуг. У Черкасах презентували виставку картин відомого українського журналіста, політичного діяча та політв'язня, якого незаконно арештували та утримували в російських катівнях 3 роки. Особливість картин у тому, що створено їх було в полоні із тих матеріалів, які можна було добути у в'язниці. Детальніше у наступному сюжеті. Мистецтво заград. Таку назву має виставка картин журналіста, політичного діяча та політв'язня Романа Сущенка. Захід зібрав кілька сотень поціновувачів образотворчого мистецтва. Поспілкуватися з легендарним полоненим Кремля прийшли і шанувальники, які підтримували його в найважчі часи. Серед них і черкаська школярка, лист якої тоді став підтримкою для художника. Роман Сущенко – випускник нашої школи, і про нього нам дуже багато розповідали в музеї. Про нього є різні спогади, різна інформація. Ми багато читали і розмовляли про це на уроках. Я тоді була в 8-му класі, чи 7-му, я не пам'ятаю. Ну, ще зараз вже в 11-му. І тоді Ганна Трохімна попросила нас написати листа, і з усього класу написала тільки я. Не знаю, чи з усієї школи, тільки з мого класу. Написала тільки я. Написала йому слова підтримки і відправила ще декілька своїх картин. Ну, я так. Пробуй малювати. На виставці представлено 20 картин, на яких зображено різноманітні локації з відомих міст Європи. Загалом серія містить 38 пейзажів. Намальовані вони переважно кульковою ручкою, а розфарбовані за допомогою природних барвників, які можна було добути в російській в'язниці – попіл, кисіль, буряковий сік тощо. Сьогоднішній захід – це не просто виставка картин, це демонстрація людської мужності, витримки, незламності, по суті, як треба жити, як треба боротися, як треба перемагати і вести себе в таких неординарних ситуаціях.
Презентація завершилася діалогом між художником і відвідувачами. Роман Сущенко зізнався, що мистецька діяльність у застінках московської в'язниці Лефортово була для нього не просто розвагою. Намальовані по пам'яті та заприсланими друзями вирізками з журналів пейзажі повертали віру в те, що прийде час, коли він зможе побачити ці місця на власні очі. Це допомагало витримати тортури і допити на глядачів. Коли я потрапив в ці умови, я зрозумів, що треба боротися з, скажімо так, темною частиною підсвідомості. І блокував всі негативні якісь емоції. І під час пошуку творчого підходу я винайшов такий спосіб психологічної терапії і почав малювати. І бажання згадати рідні краєвиди, європейські міста, воно рухало моє натхнення все далі і далі. Виставка діє в Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. До 10 грудня ознайомитися з картинами, створеними в полоні, зможе кожен охочий. Організатори впевнені, що нині це особливо актуально для нашого суспільства. Саме ця виставка, по-перше, вона не дає нам забути, вона нагадує весь час, що ось там, за Поребриком, наші полонені хлопці знаходяться, причому це можуть бути і військові, це і цивільні, і ми завжди це пам'ятаємо. І ця виставка дає нам віру і надію в те, що вони повернуться додому в Україну. І ця виставка є таким натхненням для всіх нас вірити у нашу перемогу. Мистецтво має здатність надихати, дарує силу і віру в краще. Саме такими є картини Романа Сущенка, творчість і життєвий приклад якого особливо актуальні нині. Владислав Бедринець, Аня Могильна, Олександр Петрушенко. Служба новин телеканалу «Ільдана». На вихідні 25-26 листопада синоптики обіцяють похмуру погоду. В неділю засніжить. У суботню ніч найтепліше 0 градусів буде в Чигирині і мінус 1 у Черкасах. Найхолодніше у Жашкові – мінус 4 градуси. Нарешті Черкащини – мінус 2, мінус 3. Вдень стовпчик термометра підніметься до 1-2 градусів тепла. У неділю вночі температура лишиться тотожною до суботньої. Вдень плюс 1 буде лише в Чигирині і 0 у Черкасах. У решті міст – мінус 1, мінус 2. У понеділок прогнозують помітне похолодання, похмуро і з опадами у вигляді снігу. Нічна температура опуститься до мінус 6 у Жашкові та 4-5 нижче нуля в інших населених пунктах. У день трохи потепліше – до мінус 3, мінус 2 градусів. У цей час всякий зяб зупиняється в рості, тобто земля занурюється у сон до весни. У давнину казали, зиває зима свою свиту, хурделицям і заметілям дає наказ – відлиги вгамувати. За деякими погодними умовами визначали майбутній урожай. Якщо іній, вродить овес, дощ – до пшениці. Якщо хмарне небо чи випаде сніг – до негожого травня, іній на деревах – до морозу, а туман – до відлиги. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Більше актуальних новин публікуємо в соціальних мережах. Шукайте нас в Телеграмі під назвою «Ільдана Черкащина Ньюс», Інстаграмі та Ютубі «Ільдана ТРК». Дякую за вашу увагу та довіру. Бережімо одне одного, допомагаємо нашим захисникам і захисницям. Борімося, поборемо!